Олеже, прокидайтесь. Саме ця фраза має рятувати українських водіїв від сну за кермом. Юний розробник із Дніпра Давид Рябко запропонував систему, що попереджатиме аварії, якщо водій заснув під час руху. Протягом року десятикласник збирав дані і врешті-решт зібрав їх докупи. Про талановитого підлітка до Всесвітнього дня дітей-винахідників наш наступний сюжет. Не дать человеку на финальной стадии, чтобы он уснул, а наоборот, за несколько, за 10-15 минут не дать человеку уснуть за рулем. Рік тому десятикласник Давид Рябко вирішив, він рятуватиме водіїв. Сім'я Давида часто подорожує машиною, а тому нерідко хлопець ставав свідком дорожньо-транспортних пригод. Дуже багато проаналізував, багато підняв літератури. А ми зі сторони папи, я допомагали то, що стосується медицини, які фази сна, на якому етапі це все. Чоловік засипає, скільки від засипання до тої точки, коли чоловік відключається. Давид запропонував унікальний комплекс протидії сну за кермом. Це щось на кшталт вже відомих лазерів та камер, які по очах і нахил голови фіксують стан водія. Або ж як прилад антисон, що чіпляється на вухо кермувальника та після засинання пищить, каже юний розробник. Та у своєму концепті Давид вирішив не реагувати на сон, а попередити його за 15-20 хвилин. Перший фактор – ви чаще всього зіваєте. Наклоняєте голову, мишці розслабляються, шиї, і ви починаєте клівати головою, як говориться. Еще один из факторов – вы часто моргаете, чтобы не заснуть. И ваш пульс становится медленнее и медленнее. Это одни из самых основных факторов, по крайней мере, которые я заметил. За задумом Давида, попереджати сон мають датчики, вмонтовані в пасок безпеки. Вони фіксуватимуть уповільнення пульсу, камера, що зчитуватиме прискорене моргання, та лазери, що контролюватимуть положення тіла. Якщо всі ці фактори зберуться докупи, програма скаже: «Олеже, прокидайся». Мій батько, його звуть Олег, і мама, коли його буде, говорить: «Олеже». Тобто система Давида попереджатиме не про те, що водій закуняв, а про показники, які свідчать про симптоми втоми і можуть призвести до ДТП. Однак ця ідея поки тільки проєкт, зазначають на міській станції юних техніків. Проте є всі шанси реалізувати цей кейс. Вона буде запатентована саме як корисна ідея. І так, Давид – це не перша його розробка. І як його ідея відрізняється від вже існуючих тим, що вона охоплює декілька симптомів, так і Давид відрізняється тим, що він може подивитися на проблему комплексно. Гурток астрономії та ІТ станції юних техніків Дніпра Давид відвідує вже 4 роки. Зі своїм комплексом протидії сну за кермом молодий розробник неодноразово здобував перемогу на всеукраїнських конкурсах з науково-технічної творчості. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».